Богдан Хмельницький – український військовий, політичний і державний діяч. Гетьман війська Запорозького, голова козацької держави в Надніпрянській Україні. Шляхтич, реєстровий козак, військовий писар. Таким ми знаємо відомого українця. Про життя Богдана Хмельницького до 1647 року відомо дуже мало. Місцем народження вважається Суботів, а рік народження вказують 1595. Найпоширенішою є версія, що Богдан Хмельницький походив з руського шляхетського роду Герму Масальський. Батько, чигиринський підстароста Михайло Хмельницький, був на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Яна Даниловича. 1620 року він брав участь у поході на Молдовію і загинув у битві з татарами. Матір Богдана була козачкою. Богдан Хмельницький – організатор повстання проти панування шляхти в Україні, яке переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Засновник козацької держави на теренах Центральної України, війська Запорозького, більш відомої як Гетьманщина. Через ненадійність кримських союзників та важку війну з Річчю Посполитою у 1654 році у Переяславі Богдан Хмельницький уклав військовий союз з Московським царством. Наприкінці свого життя він намагався переорієнтуватися на союз зі Швецією та Османською Портою, вбачаючи в амбіціях Москви небезпеку козацькому суверенітету.